Привіт, уважаемый коллега. Давно я хотів засняти відео, таке розговорного жанру. Тематика буде, судя по надписі, «Чо я не беру шабашки?». Я, в общем-то, про це розказував, і це все видно було в предыдущих відео. Ну, а вчора просто наболело. Короче, ідея в чому? Чо я не беру шабашки? То, що вони займають дуже багато времени, якого в мене немає. За вчорашній день мені позвонили 3 чоловіка. Ці 3 чоловіка хотіли, щоб я їм щось зробив. Причому, якщо 2 ще якось адекватно себе вели, то з одним чоловіком я просто прозрів. Тому що там і ругань була, і все, недовольство. Так і спрашується, люди, я вам нічого не должен, случайно, взагалі-то. Коли люди беруть шабашку, коли хтось предлагає шабашку, то він хоче отримати услугу. Другий чоловік, то есть исполнитель, він хоче заробити деньги, по ідеї. У мене зараз, слава Богу, на хліб вистачає. У мене робота дозволяє собі купити хлібину і масло. У мене немає времени. У мене дуже багато планів. Планів грандіозних. Хотілося багато чого успіти. Здрасте. Хотілося б багато куди сходити, хотілося б десь з'їздити, хотілося б щось зробити. І по мастерській, і по машині, і вдома. Хотілося б побути з сім'єю, з батьками. Багато чого б хотілося. Ну чого так виходить, що люди думають, що я сиджу і мечтаю, що вони мені позвонять і предложать зробити якусь фігню 2-гривневу. Та діло не в 2 і не в 5 гривнях. Нема в мене времени. І ще тут у нас був такий інтересний розговор, так підслухав, так щось, які в нас електрики прохані. Ні, господа, вони на самом деле не прохані, просто вони і мають роботу, у них є сім'ї, у них є чим заняття. Це люди, які, у яких нема свободного времени на самом деле. Дивіться. Нема свободного времени. І просто потратити його непонятно що, ну просто не хочеться, реально. У мене зараз фрезер в роботі, машину в санях не почну варити, ділаю усилитель до колонок і куча всього. Плюс до того, ще я там по роботі ще відео монтую. Кстати, монтаж відео оце от, займає дуже багато времени. Для понимания. По роботі діла відео, яке вийшло, в кінечному ітогі, минута 20. Я його часов 8 монтував по вечорам. Там було дуже багато, порядка 20 гігабайт первичних матеріалів, знятих на цю камеру. Воно зайняло дуже багато времени. А ви кажете, шабашки. Шабашки мені по інтернету присилають теж, ребята, то те зробити, то це зробити. Ну я просто розумію, що я не вспію його все. Я не вспіваю. Життя настільки швидко йде зараз, настільки вона динамічна. Так що, без обід. А такі от ділішки. Шоу must go on. Я не останавливаюсь, і слава Богу. Все, всім пока, всім мир і до нових зустрічей.